Щороку заправляти своє авто все дорожче, а їздити все одно треба. Але існує таке поняття, як екодрайв – набір простих правил водіння, які здатні значно зменшити витрати палива. Завдяки екодрайву можна заощадити до 3 літрів на 100 кілометрів. Але щоб отримати таку пристойну економію, авто треба заздалегідь підготувати. В інтернеті дуже багато різних порад, як заощадити на паливі. Але деякі з них або перебільшені, або можуть навіть зашкодити. Тож зараз ми розповімо найпростіший набір дій, який допоможе не викидати зайві гроші у спробах зекономити. Шини. Це перше, з чого потрібно почати підготовку. Колеса авто повинні мати правильні кути установки, а також необхідна своєчасна перевірка тиску в шинах. Американці для екодрайву рекомендують підвищений тиск в шинах на 15-20% від рекомендованого. Але великі значення можуть приховувати в собі небезпеку. Тому обережніше. Підвищувати тиск в шинах можна на далекі поїздки, тому що постійна їзда по місту з великим тиском у шинах може прискорити стирання гуми. Так ви не зекономите. Дах авто і багажник. Будь-які предмети на даху авто або прикріплені до багажника погіршують аеродинаміку і є головними ворогами екодрайву. В цілому, якщо ми говоримо про економію палива, то слід розвантажити автомобіль по максимуму. Зайва вага авто з'їдає приблизно 5-10% дорогоцінного палива. Кондиціонер. Він є одним з найбільш ненаситних в плані витрат коштів. Влітку, звичайно, без нього важко, особливо в дальніх подорожах. Але якщо хочете зекономити, доведеться знаходити компроміс. Тримайте різницю температури в авто і за вікном у 4-5 градусів та періодично намагайтеся вимикати кондиціонер. Запуск двигуна. Теплий мотор споживає менше палива, тому бажано мінімально тримати його холодним. А як ми розбиралися раніше, взимку прогрів двигуна може скласти 1-2 хвилини. Не потрібно затягувати цей процес, як в старих автомобілях. Швидкий прогрів скорочує споживання палива і час роботи автомобіля на холостому ходу. Гальмування двигуном. Перед світлофорами, пробками або просто зупинкою відпускайте педаль гальма заздалегідь. Якщо машина оснащена автоматичною коробкою передач, то вона почне сама знижувати передачі і пригальмовувати двигуном. Якщо у вас механічна коробка, то цей процес потрібно буде робити вручну. І не забувайте, що набирати швидкість краще одразу, ніж поступово. Витрати палива при повільному розгоні буде значно більшою, ніж при короткому та швидкому режимі. Правила прості, а економія суттєва. Спробуйте!